першу чергу голова Мукачівської РДА розповів присутнім про своє бачення розвитку району. Він можливий за умови нормальних доріг та залучення сюди туристів. Проте все не так просто. Попередні підрахунки повної реставрації дорожнього покриття у Мукачівському районі вражають кількістю нулів. В районі 335 кілометрів доріг районного значення і 650 комунального. Для того, щоб відремонтувати дороги повністю, зробити їх капітальний ремонт нормальний, який буде витримає там 5, 10, 15, 20 років, треба близько 700 мільйонів гривень. Це космічна сума взагалі. Зрозуміло, що кошти в такому обсязі відразу не вдасться отримати, але якщо робити локально, то це більш реально. Тепер на порядку денному ремонт дороги Кольчино-Пузняківці з можливістю виїзду на Перечинщину. В цьому році плануємо отримати з коригуванням кошториса трохи більше 40 мільйонів гривень. І ця дорога, вона з'єднає Мукачівський і Перечинський район. Звичайно, що не обійшли на брифінгу тему децентралізації. В Мукачівському районі адміністративна реформа проходить доволі повільно. І тут не створено жодної об'єднаної громади. Головна причина, на думку голови РДА, в тому, що не до кінця розібравшись з ситуацією, у потенційних жителів громади є побоювання, що кошти будуть спрямовувати на розвиток центру ОТГ, а інших населених пунктів зміни не торкнуться. В них є страх в тому, що їх поглотять і все, їх не буде самостійних. Тобто їм позакривають там клуби, в них не буде фінансування ремонту доріг, не буде якогось освітлення, а все, всі гроші, всі надходження, які будуть, всі підуть на розвиток саме тої сільської безселищної ради, яка була ініціатором, яка є головним таким стовпом. Окрім того, зачепив Сергій Гайдай і болючу тему – лікування жителів Мукачівського району в Мукачівській ЦРЛ. Наголосив на тому, що людей із сіл і далі обслуговують неналежним чином. І деяким відмовляють у наданні медичної допомоги. До мене звертаються люди, нас не лікують. Кажуть, ви напишіть, будь ласка, скаргу. Ми боїмося, що нас потім залікують до смерті. Ну, тобто, зробили буквально 5, можливо, 10 скарг в мене є. Ще однією проблемою в районі керівник РДА назвав сміття. Місцеві жителі не надто переймаються довкіллям та екологією і викидають непотріб, де заманеться – на вулицю, водойми, в ліс. Я спілкувався з людьми, і нормальні, хороші, радушні, працьовиті люди, але я бачив і інший бік. Це засмічені повністю, ну не повністю, а багато засмічених лісів. Ті наші ріки після повені – це взагалі як на Новий рік, як ялинки, але тільки в папері, в пластику, в пакетах якихось. Виявити таких порушників непросто. Зазвичай їх не так легко, а подеколи і нереально знайти. Але з ними можна і треба боротися. І виключно штрафами, переконаний Сергій Гайдай. На завершення брифінгу голова РДА показав та проінспектував стан дороги у селі Верхня Визниця, де минулоріч зробили капітальний ремонт. І запевнив, що в цьому році частину дорожнього покриття в цьому населеному пункті також відреставрують.